Добрий вечір, Славутич. Холодно. Вже холодно, і бачите, навіть ведучий вже одів курточку, бо холодно навіть у павільйоні. І сьогодні у нас в гостях людина, яка відповідає, а буде газ чи не буде газ? Буде тепло в наших батареях чи ні? Андрій Пазняк, виконуючий директор КП УЖКГ. Андрій, так коли буде опалення? От в Києві кажуть, що воно вже чуть не з 1 жовтня буде. А у нас що мішає нам зробити це? Доброго дня, шановні славутичани. Ну, 1 жовтня по Києву, це, я думаю, ну, фейк. Там можуть бути фейки, так, я розумію. Да. Відповідно до встановлених правил, опалення ми повинні почати, якщо на протязі 3 діб середня температура в нас нижче 8 градусів, ми зобов'язані подати опалення. Але враховуючи важку ситуацію, хотілося висвітлити сьогодні основну проблему Славутича і до нашого підприємства з приводу якраз початку опалювального періоду, це існуюча заборгованість за спожиту теплову енергію та гарячу воду. Так, станом на 1 жовтня 2024 року заборгованість населення становить 35 мільйонів 162 тисячі. Подожди, а це за який період? Це загальна заборгованість населення станом на конкретну дату всього. Тут всі періоди, скажімо так. Але в середньому можна сказати, що тут заборгованість рік і більше. У деякої кількості абонентів. Тому ми звертаємося до всіх споживачів з проханням погасити дану заборгованість. Тому що хочеться донести саме основне, що газу безкоштовно підприємству ніхто не дає. Особливо зараз. Особливо зараз, період війни. В нас є чіткі вимоги від наших постачальників природного газу про те, що ми повинні в обов'язковому порядку оплачувати, спожити природний газ. Враховуючи складну фінансову ситуацію на сьогодні на підприємстві, ми перебуваємо в плані санації, маємо гасити, окрім поточної заборгованості, ще й іншу минулі періоди. Станом на сьогодні склалася така ситуація, що нам газу не дають. Тому зараз під питанням стає саме початок опалювального періоду 2024-2025 років. Якщо ми не заплатимо за газ, орієнтовно до 15 жовтня, це максимум, газу нам не дадуть, і відповідно термін початку опалювального сезону, навіть якщо похолодніше, зміщується. Тому ми звертаємося з проханням до мешканців, будь ласка, погасіть свою заборгованість. Ми розуміємо, що війна, що складно, але враховуючи той факт, що сума досить велика, тому що якщо ми провели аналізи, у нас мешканці багатоповерхівок з цієї суми 32 мільйони винні, і мешканці котеджів 3 мільйони. Ми ведемо постійно судову роботу з приводу стягнення заборгованості, але наголошуємо на тому, що якщо ми звернулися вже в суд, то ви будете змушені заплатити ще й пеню, штраф, інфляційні витрати, плюс витрати державного виконавця. Це буде набагато більше. Щодо котеджників, застерігаємо в першу чергу, тому що всі котеджі, в яких є можливість їх відключити від опалення, вони в цьому опалювальному періоді при наявності заборгованості будуть відключені. Є вже частина відключених, ми зараз перевіряємо, чи справді вони відключені, щоб не було там самовільних втручань в роботу системи теплопостачання. І ці котеджники будуть відключені. Тому, скажімо так, нас на сьогодні гостро стоїть проблема, нам не вистачає коштів заплатити за газ. Який відсоток людей, які регулярно не платять? Є у вас такі цифри чи ні? Справа в тому, що так виходить, що 50 на 50. Половина людей як платила, так і платять в повному обсязі, а частина людей не платить, незважаючи на деякі моменти. Але враховуючи практику, коли ми подаємо в суд, і людина в той же день приходить і платить 40-50 тисяч одномоментно в банку і прибігає до нас з проханням відкликати позов, то виходить, що кошти в людей є, просто всі, враховуючи в державі, просто не платять.
Але газ по такій схемі не працює. На жаль, ми в цьому році отримали взагалі дуже жорсткі умови. В разі несплати поточних платежів за спожитий природний газ, нам газ не подадуть. Не подадуть. І так буде щомісячно. Нема грошей, нема на нема цей газу. Нема так. Газу. Або він буде, але ж він буде по дуже високій ціні, тому що хочу зазначити, що в цьому опалювальному періоді тариф залишається незмінним, саме головне, тобто населення, діє мораторій на підвищення тарифів, тому населення замість 3400 буде платити 1600, як і платило в минулих опалювальних періодах. А ви враховуєте те, що порядка 5000 словочан виїхали з міста? Тобто, як, і деякі квартири закриті, і вони не сповістили про це вас. Чи є такі розчети? Таких підрахунків точних нема, тому що ми не можемо отримати конкретну інформацію по кожній квартирі, по Славутичу, що от саме в цій квартирі всі виїхали і ніхто не проживає. Але все одно квартира опалюється в зимовий період, тому що квартира в багатоповерховому будинку не може бути відключена. Але є інформація, що зачастіше в половині таких квартир все одно є якісь орендарі, які там проживають. Давай звернемось до тих людей, які їм передадуть. Я розумію, де б вони не були, їм передадуть, що не буде тепла. І вони можуть якось подіяти і на тих людей, які там проживають, і щось зробити. Давай звернемось до них. Шановні славутичани, вкотре наголошую на тому, що безкоштовного тепла не буває, тому прохання погасити терміново, погасити свою заборгованість. Чим швидше ви погасите свою заборгованість, тим швидше ми почнемо опалювальний період цього року, тим більше ми постійно ведемо роботу, на під'їздах вивішуємо інформацію поквартирно, в кого які борги. Тобто інформація, сусід знає, хто платить? Як правило, в будинку всі мешканці знають, хто платить, хто не платить. Тому що ми періодично, раз в два місяці, ми вивішуємо дану інформацію, ми виставляємо її на сайті, але результат не завжди позитивний. Тому прохання погасіть, будь ласка, заборгованість, і ми швидше дамо гарячу водичку і почнемо опалення в будинках. Дякую. Така неприємна інформація для всіх, тих, хто платить, тих, хто не платить, тому що ми в одній лодці, так називаємо. І якщо половина мешканців не платить, то і за них і не будуть отримати тепло і ті, хто платить. Я так розумію. Так, звичайно. На жаль. Дякую. Дякую. Дякую вам. Будемо сподіватися, що населення нас почує. Що населення щось почує нас. І це може частково платити. Якщо у людей нема, я розумію, заборгованість там мільйон або 500 тисяч, він не може такі гроші знайти, то хоч трошки платить, хоч по чуть-чуть. Розумієте, якщо враховувати, що у нас 8,5 тисяч абонентів, якщо кожен з абонентів заплатить хоча б по 3-4 тисячі гривень, тому тут все залежить від. Тобто ніхто не каже, що ми зобов'язані заплатити всі гроші, але бажано, якщо є долги, а якщо є можливість заплатити, може бути, як попередньо. Є частина мешканців, які в літній період платять наперед, вони таким чином зменшують своє фінансове навантаження взимку, тому що в них є передоплата, але їх дуже мало. Розумію. І давай ще відповімо на одне питання. Я думаю, що ти відповіш. До нас прийшло питання, що ви виставляєте рахунки за счет квартир, за счет приміщень, в яких нема батареї. Тобто там в Рижському є там кладовка, в Тбілісському є там мангальна. І хтось каже, що вони платять і за балкон, так чи ні? Ні, ми виставляємо населенню відповідно до фактичної опалювальної площі квартири. І вона різна, опалювальна? Так, звичайно. Якщо у вас там якесь приміщення не опалюється, то відповідно треба вносити відповідні зміни в технічний паспорт. Ви потім приходите до нас писати заяву, що у вас зменшилось або збільшилось. Але в нас є випадки, коли люди самовільно встановлюють батареї на балконах, але не вносять зміни до технічного паспорту, відповідно вони опалюються, але людям виставляється по факту опалювальної площі по
тій квадратурі, яка є в нас в базі. Дякую. Якщо в нас у глядачів є запитання, будь ласка, я так розумію, що питання дуже остро стоїть. І якщо будуть якісь питання, я думаю, що Андрій прийде і відповість на всі ваші запитання. Так, звичайно, готовий будь-який час прийти і відповідати. Все. Дякую. Дякую, Андрій. Дякую, дякую, славутичани. Заплатіть трошки грошей, і ми будемо у теплі. А інакше, отак. До побачення. До побачення. Нових зустрічей.